Замість того, щоб воювати, робили ремонт начальнику. Працівники ДБР викрили на перевищенні службових обов'язків керівника військової частини в Чернівецькій області. За інформацією правоохоронців, чоловік відправляв підлеглих ремонтувати власний будинок, замість того, щоб вони виконували свій обов'язок на передовій. За роботу платив їм як за службу в армії, нараховуючи бойові виплати, включно із доплатою у розмірі 100 тисяч гривень на місяць кожному. За наказом керівника військової частини, його підлеглі, сержант та солдат, мали зробити капітальний ремонт у новій домівці шефа. Водночас більшість їхніх колег зараз виконують бойові завдання на сході країни. Однак чоловіки домовились між собою про взаємовигідну угоду. Начальник оформив нібито присутність військових на передових позиціях, а вони замість захисту країни лишилися вдома на Буковині і отримували шалені зарплати з держбюджету за фейкову службу. За такою схемою діяли впродовж 9 місяців. В обійсті начальника військової частини правоохоронцям вдалося затримати двох ремонтників. Також вони провели обшуки в будинку та на робочому місці керівника і вилучили службову документацію. Командиру військової частини за перевищення влади загрожує до 12 років, а сержанту та солдату до 10 років позбавлення волі.